Якщо у величезній Америці вибори відбулись всього декілька днів тому і результати вже майже пораховані, то в Україні їх зводять докупи вже 12 днів. І це ще далеко не кінець. Адже на деяких округах через масові фальсифікації їх визнали недійсними. Як накручували голоси на місцевих виборах 2020 і коли перевибори, розкажемо далі. Безпрецедентні заходи безпеки. Нацгвардія та кілька тисяч поліцейських. Загалом на вибори ми залучали 7500 правоохоронців. Саме стільки сил було кинуто на забезпечення порядку на виборах в одній лише Київській області. Дії поліції Київщини були рішучі. 25 жовтня тут було зафіксовано рекордну кількість порушень виборчого законодавства по Україні. Тут 11 повідомлень про порушення. За результатами ми внесли 35 інформацій в єдиний реєстр досудових розслідувань. Найпопулярніші порушення під час виборів залишаються незмінні – каруселі, підвіз штучних виборців та банальний підкуп. Кандидат роздавав банально в конвертах гроші своїм майбутнім виборцям. Все це плюс трохи нанотехнологій. Ми зафіксували факти використання месенджерів і соціальних мереж для вербування нових членів цієї сітки і голосування за потрібного кандидата. Але деякі випадки порушень доходили до абсурду. Наприклад, в Обухові особисто ми фіксували, як кандидат в депутати від партії «Удар» буквально виганяв з дільниць спостерігачів від «Слуги народу». Неодноразово робив замічання в тому плані, що ми не маємо права знаходитися в цій дільниці. Це В'ячеслав Мішута, син і дружина якого керували тією самою виборчою комісією, де він і займався самоуправством. А яку політичну силу представляєте? А вам це навіщо? Зараз поліція готується до другого туру виборів в Українці та Броварах. По 42 ми склали адміністративні матеріали. І особлива увага копів припаде саме на Українку. Там другий тур відбудеться вже наступної неділі. Нам надійшло 8 повідомлень про скоєння правопорушень, всі вони перевірені. Однак сьогодні правоохоронці тримають на прицілі нову схему. За деякими даними, які потрапили до наших рук, екс-голова Бориспільської райадміністрації та кандидат на голову ОТГ Олександр Туренко готує сітки. Саме в Українці ми маємо оперативну інформацію про існування так званої сітки. Сітка – це козирна карта європейської солідарності. Хочу попередити організаторів і членів вказаної сітки, що вони будуть обов'язково притягнути до відповідальності за фальсифікування і спотворення волевиявлення громадян. Минулого року про каруселі і сітки Петра Порошенка ми вже показували. І зрештою вони не спрацювали. Для попередження фальсифікації у другому турі виборів ми будемо проводити як загальні, так і спеціальні заходи.